Локалізація, тобто врахування особливостей кожного регіону. Це головний принцип впровадження засад гендерної рівності. Завдяки цьому можна попередити негативні ситуації, вивчити їх та виправити. Поки що я бачу певну таку відсутність на регіональному рівні серйозного розуміння потреб запровадження гендерної політики, хоча це компенсується, це не є там для всіх однаково, кожна область, кожен регіон має свої особливості. Іванна Климпуш-Цинцадзе говорить, гендерна політика спрямована на те, щоб врахувати потреби і жінок, і чоловіків. Разом з тим є інші проблеми, тому що в нас є серйозний гендерний розрив в оплаті праці по всій країні, і він, на жаль, є не на користь жінок. В Миколаївській області тут на 17-й рік цей показник складав 25,8%, він трошки більше середнього розриву по Україні. Але точно є над чим працювати. Тому от коли ми ставимо людину в центр наших політик, в тому числі регіональних, це може вам буде сюрпризом, але це і є насправді гендерним підходом. Учасники зустрічі обговорили шляхи впровадження засад гендерної рівності. Гендерна демократія – це одна із складових тієї європейської цінності, заради яких ми визначили свій вектор розвитку – політичного, суспільного. А для того треба глибше усвідомити сутність, важливість, актуальність і яким саме шляхом піти, щоб це досягнути. Ми пам'ятаємо, що європейські цінності – це права людини, і якраз гендерна рівність – це той засіб, який би міг забезпечити і зростання соціальних програм, і взагалі-то демілітаризацію. Участь у нараді брали також представники Кіровоградської, Одеської та Херсонської областей. Тетяна Бакоцька, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини.